Українські війська мають певний тактичний успіх на Куп'янському та Лиманському напрямках. На інших ділянках фронту ситуація напружена, точаться важкі бої. Про це повідомляє з посиланням на головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського у Телеграм. Як зазначив головком, ворог намагається вийти на кордони Донецької області, використовуючи перевагу у повітрі, ракетах та артилерійських боєприпасах. Вдень і вночі окупанти ведуть наступальні дії. За підтримки бронетехніки на окремих напрямках загарбники намагаються вести штурмові дії в пішому порядку хвилями від взводу до роти, інколи батальйону. Особливо складна обстановка склалася на Бахмутському напрямку в районах східніше Часового Яру та Кліщіївки, на Авдіївському в районах Бердичів, Орлівки, Водяного, Первомайського, на Новопавлівському в районі Новомихайлівки. Він підкреслив, що Часів Яр залишається під контролем ЗСУ. Спроби противника прорватися до міста були невдалими. На Лиманському, Оріхівському та Херсонському напрямках обстановка також залишається напруженою. У районі Кринок на лівому березі Дніпра окупанти намагаються витіснити наші війська з плацдарму. Водночас на Куп'янському та Лиманському напрямках ми маємо і певний тактичний успіх, заявив головнокомандувач Збройних сил України. Якщо говорити в загальному про ситуацію на фронті, нагадаю, що російські окупанти взимку посилили штурми на фронті. Зокрема, росіянам вдалося захопити Авдіївку та деякі сусідні села. Але сили оборони утримують позиції біля Авдіївки, не дають ворога просунутися далі. І крім того, українські військові також повідомляли, що окупанти хочуть захопити Часів Яр у Донецькій області. Також важкі бої тривають, як вже попередньо зазначила, у районі Куп'янська Харківської області. Захід не здатний задовольнити потреби України зброї через недостатні обсяги її виробництва і збільшувати витрати на зброю європейці досі не готові. Про це пише британське видання The Daily Telegraph. Автор публікації пояснює наступне, цитую: «Багато людей будуть дивуватися, як таке може бути. Артилерійські снаряди – річ недорога. Україні потрібно лише 10 тисяч снарядів на день, щоб стримати окупантів. У випадку зі снарядами проблема не в грошах, а у відсутності виробничих потужностей». Кінець цитати. У статті зазначається, що навіть могутній ВПК Сполучених Штатів здатен виробляти лише 28 тисяч снарядів калібру 155 мм на місяць, менше 10% того, що потрібно Україні. Це з цілодобовою роботою заводів. Автор публікації зауважує, що мільйони снарядів, які вже використала Україна, здебільшого були взяті із наявних запасів, а не з нового виробництва. Це були запаси не лише США, але й кількох інших країн по всьому світу, країн, які побажали приховати свою участь в допомозі Україні. Зараз Захід намагається розгорнути додаткове виробництво боєприпасів, але темпи є повільними. І причина в тому, що Захід не бачить сенсу у розгортанні великого виробництва лише заради підтримки України, а самі західні армії не планують вести війни подібного типу. За даними саме цього аналітика, автора публікації, у цьому контексті згадується війна Західної коаліції проти саддамівського Іраку, в якій західні армії відстріляли усього лише 9 тисяч снарядів калібру 155 мм за всю кампанію. І автор публікації зауважує, що Захід не готовий збільшувати витрати на військове виробництво і воліє продовжувати витрачати державний бюджет та на соціальні програми. Тож, попри те, що російська економіка є мізерною у порівнянні із сукупним ВВП країн НАТО, російське військове виробництво зростає, а російська армія набуває безцінного досвіду сучасної повномасштабної війни.